У Виноградові благодійники виготовляють дрони та ретранслятори, які військовослужбовці активно використовують на полі бою. В даний час це в нас вже друга модель, це в нас ретранслятор, який усилює сигнал для FPV-дрона, щоб можна було керувати на більшій відстані. І тут уже в цій моделі є нестандартні частоти, наприклад, як 400-500 МГц. І тут є свої розробки, там антенна в нас уже свої 1,2 2-герцова антена на відеозв'язок. Відстань, яку подолає безпілотник, залежить від потужності передавача відеосигналу, який наразі є дуже необхідним на фронті. Поганий сигнал зв'язку може бути реальною проблемою, адже кожен із захисників ризикує власним життям. Маємо дозвіл від міліції, можемо дронами літати дроном, і це от таким чином робиться, що ми піднімаємо дрон, відходимо, встановлюємо ретранслятор і відходимо на більшу відстань і дивимося, чи він ефективно працює. Відстань має бути в нього тут антени на 6, 8 чи 9 дБ, це означає усилені сигнали, і він має працювати в нас до 12, до 15 кілометрів, без перешкод, звісно. Інженери долучаються до збирання таких підсилювачів сигналу власними руками. Купують компоненти, паяють, тестують і передають на фронт. Алгоритм роботи системи посилення зв'язку наступний. Приймальна антена приймає слабкий сигнал і через кабель передає його приймач ретранслятора. Після ретранслятор усуває спотворення та перешкоди в сигналі. І через антену, що передає, випромінює посилений сигнал. Задіяно в цьому процесі двох людей. Це інженер, який там спаює це все, і потім ще одна людина, яка це все збирає, це все до кучі скручує і таке, яке не потрібно вже інженерських навиків до цього. Все залежить від запчастин, які можна закупити. Нехватка у запчастинах в даний час. Всі його ці запчастини використовуються для різних цілей. До створення ретрансляторів та дронів активно долучаються і самі містяни. У школах проводять ярмарки, всі виручені кошти передають безпосередньо для закуплення необхідних елементів, розповідає пан Арнольд. Хочу подякувати Виноградівській другій школі перших-третіх ступенів за донати, які вони зібрала вся школа. І зібрали на дві дрони, які вони будуть передавати 128-й бригаді. Вони передали нам кошти, зібрали красиву суму, яких можна хороший дрон зібрати. 8-дюймові дрони це будуть, камікадзе. Ми закупили запчастини і вже почали збирати ці дрони. Всіх бажаючих навчають також і опануванню безпілотників. Пан Юрій засвоює мистецтво керування дронами вже 2 тижні. Каже, наразі ця навичка може знадобитися кожному. Вирішив продовжити вдосконалювати певні свої знання в галузі пілотування безпілотних літальних апаратів. Це досить цікавий напрямок, дуже цікавий з технічної точки зору, цікавий, можливо, навіть як якась така інтерактивна забава і взагалі, і актуально зрозуміло в обставинах нинішнього часу для нашої держави, тобто дуже корисна практична навичка. Ретранслятори, які виготовляють чоловіки, вже використовують військові на різних напрямках. Команда однодумців вірить, що знайдуться спонсори, які захочуть підтримати їхні розробки, і вони разом зможуть пришвидшити перемогу України.